Я думаю, що мода – це відображення реальності, в якій ми живемо. Якихось потрясінь чи навпаки успіхів, воно завжди виливається в моду. Наївні ті люди, які думають, що обираючи яку футболку чи які шорти одягнути цього дня, вони насправді далекі від моди. Це не так. Вони, можливо, відчувають себе антагоністами, тими, хто не хоче слідувати моді, але все одно слово «мода» в цьому присутнє. Для мене мода – це все-таки такий потужний рупор, яким можна піднімати якісь складні теми соціальні і шляхом естетики, краси, приміряння на тіло людське доносити важливі теми. Не дарма ж на модних подіумах народжуються найбільш такі складні тренди, соціальні, я маю на увазі. Перша темношкіра модель, трансгендерна модель, боротьба проти ейджизму, коли стали на подіум виходити літні люди, і так далі. Це все роблять фешн-дизайнери, тому що вони вміють користуватися подіумом як такою хорошою трибуною. You say you didn't like Duran Duran. We should have stopped before it all began. No, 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 I said don't hurt me no more. Don't hurt me no more. I said oh. Коли я повернулася із Франції, тому що мені, я розуміла, там все добре у Франції з модою, в Україні дуже все погано. І тут треба щось робити, міняти. Ти міг піти на базар, на ринок, купити якесь взуття, але тобі треба було, обійти там ці всі ряди, всі кіоски, всі палатки для того, щоб знайти якесь таке чорне, непримітне, простеньке, або таке бежевеньке, без бантиків, без рюшечок, без стразиків, без додаткових ремінців і так далі. І це було надзвичайно важко, насправді. Всі намагалися виглядати яскраво і робили це підручними методами якимись. Побачили колекцію Dolce & Gabbana, піду куплю собі там на ринку щось схоже. І це воно все було не дуже класно. Була проблема десь в кінці 90-х, початок 2000-х років, трошки перебір, овердресінг було серед наших дівчат. Це ж цей порношик. Тобто тут люди, я пам'ятаю, що носили ботфорти, не я не носила такого, але носили ботфорти, Juicy Couture, тобто це був ад просто. Петушки оці, знаєте, як робили зачіски. Дуже була зрозуміла категоризація, або ці металюги на Подолі, які тоді там ходили, або якісь футбольні фанати. Тобто там можна було дуже чітко для себе намалювати портрет якоїсь там субкультури, або це були гопніки якісь з району. Це все було дуже чітко видно. В 90-ті цікавими виглядали, певно, можна було надихатися якимись особами без особистого місця проживання, тому що вони дійсно тоді виглядали класно, а більшість якось дуже дивно. Раніше був дефіцит і нічого не можна було знайти, а зараз є майже все. Тому що ті ж 15 років тому не було ніякої ні Пради, ні В'ютону, ні Зари, тобто нічого не було, а зараз, були б гроші, і можна вдягатися як завгодно. Ми з Сергієм Бизовим ходили по всіх показах, висмикували всіх друзів і казали, дайте нам квитки, ми хочемо хоч якийсь стендінг, подивитися, як це, різні колекції, дивитися, як це виглядає. І потім, коли я повернулася, Сергій каже, пішли, будемо робити Ukrainian Fashion Week. І ми пішли разом, він знайшов Ірину Данілевську, і вони зайшлися цією ідеєю, звичайно, включилися. І от бачите, як цей проєкт класно працює навіть вже більше 20 років.
Fashion Week в березні 1997 року. Багато хто знає цю милу історію про те, що це було вигадано на моєму дні народження. Але завдяки цьому зафіксувалася точна дата виникнення цієї ідеї. І потім я пам'ятаю цю ніч, коли я, Володя Нечипорук і Сергій Бизов сиділи у нас на кухні на Десятинній. Прокурена абсолютно була кухня. І я думала, що вже пожежники приїдуть, коли вікна були відкриті. І ми говорили, як це має бути. І ми точно знали всі втрьох, що це має бути дуже серйозно, що це має бути за європейськими, за світовими стандартами і ні в якому разі ніяк інакше. Експертизу тоді отримати, крім мене самої, тому що я була на тижнях моди, можна було, наприклад, у Лілії Пустовіт, яка щойно повернулася з Парижу, вона рік цілий стажувалася в Парижі, коли виграла міжнародний конкурс «Інвок». І, звичайно, Ліліна експертиза тоді теж була дуже важлива, її розуміння, її бачення, як це відбувається. Я була, певно, що хедлайнер цього заходу, тому що, насправді, в нас на показі вперше діджей вживу міксував треки. І ми навіть брали хлопців не моделей вперше, а якихось знайомих. І взагалі-то в мене і Сашко Положинський, і Фаготис, і Шовковський ходили іноді в показах. І це, тому що мені потрібні були справжні хлопці, ті, з ким я спілкуюся, хто мене надихає. Есть такой у Google сервис Photos. Туда фотки можно все залить вообще за всю жизнь. И там же есть метаданные, даты, да и все такое. И вот я залил все Ксюшины фотки с компа и свои, и они смешались, и когда ты ленту крутишь, Ксюша тут уже показы какие-то несутся, там все круто. А мы с ребятами там из какого-то пластилина прикола лепим, но параллельно. В смысле прикола, не в смысле чебурашку лепим, а искусство. Но это типа не такое масштабное, просто я подумал, что у вас тут неслось на Україні Fashion Week, що у нас. Я пам'ятаю, що у нас тоді народилась така цікава аналогія, що моду до 97-го року, до Ukraine Fashion Week, всі сприймали візуально, зверху вниз. Це нормально, тобто всі сиділи в театрі і на сцені відбувалися якісь покази. Всі дивилися зверху вниз. І ми тоді сказали собі, що ми зробимо так, щоб на моду дивились знизу вгору. І ми побудували в Кримській кінасі, в будинку актора, високий подіум. І дійсно гості сиділи біля цього подіума, і вони змушені були дивитися на моду знизу вгору. Це було дуже символічно. Українці дуже спраглі до нового. Тобто в них є живий інтерес, і живий інтерес розвиватись, пробувати. Він іде можливо, від дефіциту. Тобто Україна не багата країна, але багата на ресурси та на людей. В Україні взагалі дуже цікаво, що ми, коли бачимо щось, що існує на Заході, ми хочемо це адаптувати на себе, але в нас це виходить з якимось оскаженінням, і це навіть в рази краще виходить. Для мене кожне знайомство з талановитим українським дизайнером – це таке занурення в пригоду, результат якої я інколи не можу передбачити, але коли я бачу і в мене щось там клацає, що це воно, тоді я випливаю назовні зі скарбом. 9-10 клас, вже всі мої однокласниці щось мали від мене, якусь там річ дивну. Мені з дитинства подобалися гарно вбрані люди. Не знаю, можливо, це через те, що там в дитинстві був брак коштів і там вдягатися самому не було можливості. Тож я там почав їздити на секунди, коли мені було там років 14. Але, мабуть, поряд не було людини, яка б сказала, так ти маєш йти і вчитися на дизайнера. Можно сказать, что я в четвертом, известно мне, в четвертом поколении производитель одежды. Все началось с прадеда, потом дед и потом его сын. Мой дядя уже организовал ателье, дальше это была фабрика, на которую я приходила. В ателье сначала я приходила
Ломались ножницы, пропадали лекала, резались мамины платья. Мне все это было безумно интересно. И когда мне было 11, наверное, 12 лет, я прошла такой сильный урок в жизни, когда я пришла и сказала: дядя, ну ты же возьми уже меня на работу, я очень хочу, и после школы хочу иметь отношение к созданию вот этих прекрасных платьев и плащей, которые ты делаешь. Он мне сказал, что да, конечно, хорошо, но сначала пойди поучись, а потом приходи. Я чомусь пішла на історичний факультет і навчалася там. І хтось, я вже не пам'ятаю, звернув мою увагу на те, що всі мої роботи, реферати, все, що я роблю, всі там дослідження, вони всі стосуються, як ці події вплинули на костюм того часу. Тобто це єдине, що мене хвилювало там. Війна, не війна, а що з жінками відбувається, як вони починають одягатися. І я закінчила перший курс і продовжувала шити, і зрозуміла, що мене цікавить лише в історії лише цей аспект, тобто історія моди. І дуже люблю одяг, любила, і вирішила, що треба поступити вже на дизайнера. Вже якось більш прийшло розуміння, ким я хочу бути. Я пам'ятаю себе, це мені було 15-16. І, звичайно, коли я відкривала там Vogue, Harper's Bazaar, Elle і так далі, був такий період, коли я прям вирізками збирала, тоді не було, зауважу, да? Тобто був період, коли інтернет він тільки заходив, тобто він вже був, але не було інформації, там, на які сайти заходити, або що дивитися і так далі. Тобто це був тільки початок. І коли я дивилася на ці всі моделі, це було надзвичайно красиво. А сказати, що було легко це зробити в Україні – ні, не було легко. І, власне, це і був наш шлях. І моє бажання таке прям, 15-річної дівчинки, да? Я хочу таке ж робити тут. Я працювала адміністратором у дизайн-студії, тобто я проходила шлях людини, яка купувала фурнітуру, бігала за дорученнями, і мені це дуже насправді сподобалося. Тобто моя мрія стати дизайнером від цього абсолютно не постраждала. Когда мне было лет, наверное, 18-19, я начала работать как стилист, помогать друзьям, музыкантам как-то более интересно одеваться. И, собственно, года 3 я этим занималась и делала это все собственными руками, что-то там купила какую-то машинку, шила, краила, переделала так, как мне казалось. Вот. Естественно, очень много людей в начале моего становления как стилиста, как дизайнера повлияли на этот путь. И, собственно, я очень благодарна многим режиссерам, с которыми я работала, с Леной Гайденко, с Иваном Бадоевым на «Фабриках звезд». И мне кажется, очень круто, когда ты в начале своего пути работаешь с такими очень интересными и достаточно топовыми режиссерами. Я долгое время работала с группой Quest Pistols, и, собственно, Юра Бардаш был один из тех людей, кто сказал, давай, делай что-то. И, собственно, через время, не помню, в каком-то году было, в 2010 году, я решила сделать показ, и сразу его сделала на Ukrainian Fashion Week. И, собственно, там потом все продолжалось каким-то таким до сих пор длительным путешествием в мир моды и развитием его уже на международном рынке и параллельно на українському ринку. Коли мені було років 18, я почав працювати моделлю. Я був редактором моди, і я писав, я робив зйомки, я працював стилістом. Моя перша робота на телебаченні була «Світське життя» з Катериною Осадчою на Тонісі. Була просто у мене суперечка з подругою, що я таки зроблю свою першу колекцію. Нам було по 24 роки, і в нас було 2 місяці. Вона мала перейти на інше місце роботи і запустити новий ресторан. В неї було 60 днів, а у мене до тижня моди було рівно 60 днів, щоб зробити колекцію. І за ці 60 днів треба було знайти студію, знайти кравчинь і, власне, це якимось чином зробити. Призом суперечки була пляшка шампанського. Власне, ми обидві зробили це за 60 днів і разом випили цю пляшку. Это был период 15-16 лет, и я поняла, что я хочу заниматься только этим. И рядом со мной была моя подруга, звали ее, зовут Лера. Мы вместе с ней, я помню, написали
объявление такое огромное и разместили во всех корпусах нашего института, что вот мы можем создавать такие прикольные вещи. И у нас были первые заказчики. Собственно, это случилось в 16 лет. И в 2005 году на Украинской неделе моды в новых именах мы презентовали первую колекцію Вітковської. Я не вміла малювати, і тому я не змогла скласти іспит на дизайнера, що я вважаю великою несправедливістю. В Україні до сих пір вимагається академічний малюнок для вступу. Тому я змогла поступити в технікум. І так склалися обставини, що його розформували, і всіх студентів перевели до Київського національного університету технологій та дизайну. І так я стала студентом університету, випадково. З 17 років, коли зробив першу пару своїми руками, я почав, тобто я зрозумів, що це мій шлях, і я хочу йти саме цим шляхом. У 2010-му я зробив першу колекцію, тоді представив її на Київ Fashion Days і пропрацював ще 1,5 року викладачем у коледжі, майстром з виробничої практики. Після цього у 2012 році одним зі студентів, у якого я вів таку практику, ми з ним стали партнерами і відкрили першу студію Аліса у Ліді у Києві на Великій Житомирській. Ми зробили ремонт у приміщенні своїми силами за мінімальний бюджет, який в нас був, і так розпочали свою діяльність на Великій Житомирській. Тоді ми були молоді і просто вірили в ідею. І просто робили в те, що вірили, не маючи ні бізнес-плану, нічого. Тобто це було якось на відчуттях. Я можу сказати, що молоді люди повинні ризикувати. У 2006 році я тоді бігав за «Динамо» як хуліган. І у нас були сутички на вулицях з опонентами, і дуже важливо було, щоб обличчя не було зафіксоване на камери спостереження та поліцейськими. І тому я думав, що саме мені та моїм друзям потрібні такі речі, як худі з маскою. І це був такий, саме з цього і пішла назва «Бунтівна дивізія», тому що ми такі бунтарі, все таке. У нас в родині ця історія давно, ще з 1957 року, коли Леоніда Сигізмундівна, це моя бабуся, вперше пішла шити взуття. Мама інженер-технолог взуттєвого виробництва. Вона закінчила всі навчальні заклади, які на той момент були профільні. Зараз вона керує виробництвом, фабрикою. От про кого можна сказати слово «фантастична», то це вона. Фантастична жінка. І власне, я просто росла. Я з дитинства в цьому всьому крутилася, росла. Я не розглядала тоді, що це може стати чимось дуже великим. Якщо чесно, це просто якесь жіноче захоплення. В цьому не було жодного професійного інтересу. Я багато років займалася фотографією та відеорежисурою. Близько 7 або 8 років я знімала. І в один прекрасний день мені просто захотілося все змінити в житті. І я подумала, а чому б не спробувати зробити власне взуття таке, як я собі його уявляю. Я вирішила спробувати і просто інвестувала в це всі гроші, які в мене були. З таким настроєм, якщо нічого не вийде, я просто подарую всі ці туфлі своїм подружкам і все. Якість плюс краса дорівнює щастя, тобто яскрава позитивна емоція. Чому цих 3 слова? Ці 3 слова дуже яскраво ілюструють нас 3 власників. Слово «якість» воно за Оленою Леонідівною, за мамою. Їй там байдуже, це трендово, модно, не модно. Якісно, тобто воно має бути якісно, все. Краса і ось ці всі простори, в яких ми знаходимося, їх створював Руслан. Від природи, талант, як він це бачить. Тобто він може з нічого зробити гарно, не за всі гроші світу і так далі. Дуже багато всього. А от щастя – це моя сторона, це моє слово. Я переконала повірити в те, що нам треба поїхати в Італію, прям поїхати в Італію. І в нас був єдиний контакт менеджерки, з якою ми познайомились на виставці в Україні. Я її бачила 1 раз в житті на виставці. І в мене номер телефону. Це все, що в мене було. І мені 22.
Ми сіли в машину в бусик в Україні. І я подзвонила менеджерці і кажу: доброго дня, ми з вами бачимо, та приїжджайте. Тобто, і ми, маючи якусь адресу 10 років назад, сіли в машину, проїхали 2500 кілометрів, їдемо, і я думаю, боже, а якщо там цієї жінки немає? Ну, тобто, вона, реально, ми її бачили один раз. І, власне, ми приїжджаємо, і все склалося. Тепер ми працюємо з цією ж жінкою вже 10 років. Це дуже цінно. Don't Take Fake був задуманий декількома людьми, можна сказати, з різних сторін. І ідея його була в тому, що нам не вистачало чогось, щоб проявити свою любов до різних культурних напрямків. Він задумувався як такий простір для брендів, коли вони можуть показати свою реальну сутність, філософію, то нам потрібно було більше учасників. І я почав дивитися на деякі українські бренди, які я знав. І потім навколо цього ми зрозуміли, що треба будувати більшу цю історію, яка нас хвилювала, всі ці культурні напрямки. Тому це база була мода. Мода – це і бренди, вони експлуатують трошки там моду, чи культурні якісь навіювання, чи культура, коли щось взяла з брендів, і це там стало якимись там іконічними речами. Раніше цим займався повністю я. Я робив малюнки, їздив до людини, яка робить лекала в цифрі. Відправляв на фабрику. На фабриці це мені відшивали зразок. Це займало десь, не знаю, там 2-3 тижні. І колекція робилась дуже довго, дуже повільно. Мені дуже повезло, що в Україні з'явився, він спочатку приїхав як запрошений гість Девід Фоулі. Він був, спочатку він був дизайнером, а потім він став таким, як би сказати, як ментором, агентом, тому що він ще й викладав також, мені здається, в Сент-Мартінсі історію костюму чи щось таке. Але він був більше, ніж просто теж дизайнер одягу. Коли він приїхав вперше в Україну, він одразу підійшов після показу до мене познайомитись. Ми почали спілкуватися. Я не знаю, як це, мені важко навіть згадати. Він запросив мене в Лондон, і він запросив в той палац, в якому він мешкав, щоб надихнутися трошки англійською цією атмосферою. Звичайно, надихнулася, зробили колекцію, рисували, все ж таки робили ескізи. І потім він зробив шоурум в Великобританії перший раз. І оскільки вони працювали з Comme des Garçons, то мені пощастило познайомитися спочатку з командою. І Девід запропонував зробити показ в Лондоні під час London Fashion Week. І ми зробили спочатку, перший сезон, це був 2007 рік, ми зробили це в готелі Браунс. І на наш показ прийшли всі. Прийшла там Франко Соцані, італійський Вог, прийшов Адіда, які роблять треной і в яких найкращий теж на ті часи був, він і досить дуже крутий, навіть там мережа Le Claireaux, це концепт-стор найкращий в Парижі. Прийшли з Дечі Корсокомо, Італія. Тобто найкращі байери всі прийшли до нас на показ і замовили. Це було якесь чудо. Це були такі круті часи, що ми відчували свою силу і всю цю потужність, і що зараз Україна відкриється для світу. І через 3 дні лопнув Лемон Банк. Це було 2008 рік, коли стала дуже велика криза. Вона, може, не така, як зараз пандемія в 2020 році, але в 2008-му для британського бізнесу, для світового бізнесу, для всіх цих концепт-сторів, які в нас дуже класно замовили всі ці наші сукні і костюми. Ніхто з них не розрахувався, скажімо так. Українська фешн-індустрія росте,
і розвивається. Можливо, не так швидко, як хотілося б, але достатньо динамічно. І в умовах нашої реальності це взагалі якийсь, не знаю, там, самопожертва і героїзм, тому що дуже важко. У 2006 році я починала з нуля, то і команда була, скажімо так, з мінімальним складом. Першочергово це був технічний персонал, який допомагав безпосередньо шити перші колекції і їх кроїти. Далі вже почалися потреби в персоналі адміністративному, і команда мінялася дійсно і кількісно, і якісно дуже багато разів, тому що і досі, і нині в країні є проблема з пошуками професіоналів тільки тому, що в пострадянському просторі цьому не навчали. Мені здається, що коли людина не обмежена у ресурсі, в неї набагато менше азарту та такого драйву, тому що є ця безпека. В Украине такая среда, в принципе, если ты очень хочешь что-то достичь, нужно просто очень много работать. И как бы это достаточно реально, но когда ты попадаешь в среду более конкурентную, там, в Европе или в Америке, все совсем не так. Взагалі, якщо в тебе є інтерес, то ти можеш здобувати інформацію і удосконалюватися, не зважаючи на те, що, наприклад, в твоєму університеті тобі не дають дуже сильну базу. Один плюс – ми живемо в глобальному відкритому світі, де досить багато інформації, ти можеш займатися самовдосконаленням і самонавчанням. Ти береш від навчання рівно стільки, скільки ти готовий сприймати, тому що завжди, коли тобі не вистачає, ти можеш попросити більше. Це скоріше бажання скинути свою власну відповідальність на якісь такі соціальні фактори, соціальні проблеми там в країні з навчанням. Если тебе надо, ты эти знания вытащишь откуда угодно. Я недавно учился, в Абleton музыку делать, на курсы ходил, типа. И мой вывод такой же. Там приходили люди нулевые, которые кем-то, в конце делали прям сет, играли. И суперскилловые, которые ничего не смогли сделать, потому что, они такие, Они думают, люди часто думают, что они пойдут куда-то в какое-то место, где их научат, просто вот возьмут и за ручку проведут. На самом деле у тебя у самого должны быть вопросы, и ты уже, если прям сильно хочешь, ты их вытащишь из всех. Я пам'ятаю свої студентські часи, і коли мені було цікаво, мені було щось потрібно, я залишався з викладачами, я спілкувався, розбирався в якихось питаннях. Когда я пришла в 14 лет, где люди приходили на курсы повышения квалификации, я пришла обучаться и была самой младшей, это было 14-15 лет, и мне не дали в первом ряду парту, и я поняла, что нет, что если я пришла учиться, мне нужно информацию получать вот прям из уст преподавателя. И я села за стол преподавателя, на что она улыбнулась, но, видимо, она что-то знала. И она мне позволила приходить и и ставить свой стул возле ее стола, так он был с краю. Мені здається, наші викладачі, вони інколи навіть більше здивовані, коли є увага до їх предмету і є бажання у студентів щось дізнатися більше. І вони дійсно спраглі, голодні на такі розуми, на такі поступки від студентів і готові заради свого предмету віддавати все. Боже, скільки у молодих зараз стільки варіантів є, просто мільйони. З інтернетом, з курсами. Насправді я за курси. Тобто за курси поетапно. Тобто вмієш шити, йдеш конструювати. Далі йдеш моделювати, далі вчиш фешн-журналізм чи якийсь, тобто піар якийсь. Тобто є купа етапів, які можна проходити, але курсами це саме краще. В Україні їх достатня кількість, до речі. Я би рекомендувала серйозні стажировки за кордоном. У нас є декілька вже приватних шкіл
де готують піарників, де готують рекламщиків, досить непогані. Знов-таки, і ці школи засновані людьми-ентузіастами, які своїм власним досвідом досягли успіху. Такі агенції, як Банда, які працюють за кордоном, такі освітні школи, як Камма, які залучають, в принципі, до лекцій спеціалістів, які працюють в індустрії, які успішні в індустрії. У меня, конечно, было вот это желание, что мне нужно поехать куда-то еще и узнать, как вообще обучение строится не в Украине. Так сложилась судьба, что я выиграла 2 конкурса. Один — это была стажировка в Нью-Йорке, главный приз, а второй — 2 недели в Сент-Мартінсі. Це була велика моя мрія навчатися саме там. Не було коштів на таку освіту. І я дізналася, що є конкурс від Ukrainian Fashion Week для молодих дизайнерів. І я просто от все зробила, щоб здобути там перемогу і поїхати на навчання. Тут я попала в эту среду, и она была, конечно, очень неожиданной, потому что, во-первых, там нет никаких занятий, ну, как бы вообще. И все это обучение, оно построено на том, что оно максимально близко выглядит к индустрии, какая она есть. Там ніхто тобі не ставив ніяких рамок. Зі мною в групі були студенти, яким ця свобода, вони розгубилися і не знали, що з нею робити і як закінчити проєкт. А мені, наприклад, навпаки, я звикла до жорстких рамок і обмежень, і мені ця свобода була прям як ковток свіжого повітря. Я повернулася, взагалі зрозуміла, що все, тепер буде так, як я хочу. Нікого не буду слухати. Я там просто бесконечное количество времени проводила в библиотеке, я увидела все эти книжки. Этого у нас, к сожалению, нет. Ну, как бы вот это такой большой недостаток обучения в Украине, что вот какой-то базе информации современной, в которой ты можешь найти какие-то редкие издания, что-то такое, особенно если это касается искусства, моды, этого нет. Ну, конечно, есть интернет, но это не так глубоко. Ну, и я поняла, что как раз в Сент-Мартинсе я поняла, что можно, конечно, найти все там в Пинтересте и все такое, но ты не нырнешь так глубоко, как нужно, чтобы действительно что-то новое создать, потому что это такой всегда глубокий процесс. Навчання у ПТУ дало мені якусь таку дуже міцну основу і розуміння, як це все взагалі робиться. Тобто якісь там основи технології нам викладали. Але, на жаль, дуже застаріла матеріально-технічна база. Тобто це старі машинки, це старі праски, це така досить невесела атмосфера, якщо чесно, але зараз я згадую, якби в мене був вибір, я б знову туди пішов навчатися, тому що саме там я навчився шити. Я вважаю, що для дизайнера важливо хоча б розуміти, як це робиться, тому що зараз в мене інколи там приходять на практику студенти з університету, і вони не вміють нічого робити, вони не вміють пришити гудзик, вони вміють гарно малювати, але як зробити цю річ, в них немає ніякого розуміння. Я вважаю, це, мабуть, основою будь-якого дизайнера вміти самостійно відтворити і мислити як конструктор, мислити як технолог, розуміти, як створюється одяг, як створюється конструкція, вивчити людське тіло, антропологію. Коли ти як дизайнер хочеш досягнути якогось ефекту, не завжди ти можеш рухатися по канонам і правилам, які є зафіксовані в будь-якій науці там, так. Мені було там 18-20 років, але через те, що я знала терміни, знала обробки, знала там, як який шов називається, і у мене була ця база, мені здається, це мені і допомагало здобувати інші навички. Інколи потрібно сказати, я розумію, що правильно так, але ми сьогодні порушуємо ці правила для того, щоб досягнути ось такого ефекту. Мені здається, що все ж таки всю цю систему освіти треба трансформувати. Я знаю, що це зараз якраз відбувається, тому що, наприклад, Ваня Фролов, дизайнер, досить відомий, він викладає в КНУТД, і він просто, я не знаю, в коліна можна падати, тому що я уявляю, наскільки йому важко поєднувати цей просто дикий ритм своєї роботи з викладанням. Майже 5 років, тобто з першого дня моєї навчання в аспірантурі я викладав індустрію, крім того, називається предмет теорія моди і фешн-індустрія. Звичайно, мій предмет профільний взагалі з'являється у студентів на 5-му курсі. І, звичайно, коли ти щойно завершив 5-й курс і на наступному році ти приходиш до своїх друзів з 4-го курсу, які стали 5-курсниками на пари,
Це було перші роки досить кумедно. После того, как 1,5 года назад я запустила образовательный проект и больше столкнулась с этой темой образования, съездила в некоторые ПТУ, где воспитываются специалисты по конструированию и по швейному мастерству, да. И, конечно, это печальная история, потому что из 4-этажного здания работает пол крыла правого и оборудование там тоже еще тех давних времен, ну и, собственно, программы обучения примерно ровно такі же. Це нас відмотує до того моменту, коли хтось розуміє, що він хоче бути дизайнером. Куди йому йти? Де він має цьому навчатися? В якомусь старому нашому університеті, де знову будуть йому якісь гости показувати. Треба бути готовим до того, що мода – це не просто ти ходиш по тусовкам і п'єш шампанське, а в принципі ти просипаєшся зранку, купляєш тканини, дістаєш їх звідки, тому що у нас в країні, на жаль, не виробляється ніякої тканини і дуже важко купити щось справді потрібне, особливо в якійсь нормальній товарній кількості, щоб потім зробити тираж. У нас колись був майстер, який загалом працює як провідник, водій метро, і як його хобі, машиніст, він вишиває по вечорам ці витинанки. Але він не розглядає цю історію як якусь історію свого, я не знаю, майстерності, тому що є такий стереотип, що це хобі, а ти повинен працювати на справжній роботі. Люди не бачать в цьому потенціалу, але він є, тому що запит на таких людей він дуже високий. І за конструкторів дизайнери борються, відбирають їх один в одного, хантять їх, і в цьому є великий сенс. Люди не вірять, що це може приносити сталий дохід. Ось це проблема, чому всі ці крафти переходять в хобі. Тому що, наприклад, та ж історія в Карпатах, в Косові є інститут, який випускає насправді всіх ось цих майстрів. І там майстрів по дереву, і вишивці, і ткачів, і ювелірів. І саме вони викладають ці техніки українські, старі. Це не інститут, який просто як академія мистецтв, яка вивчає усі там, а це вузька направленість саме на українські техніки і технології. Але от ми говорили навіть з деканом, ми говорили потім з людьми, які випустилися, і всі говорять, так а що, ти випускаєшся, нема куди йти на роботу, це просто ти випустився, ти вмієш ткати, і що, я продам там метр тканини за 300 гривень вручну ткати. Це було 5 років тому. І що? Ніхто її не купує, тому їдуть на заробітки кудись там до Польщі, чи що там поруч з Карпатами, і ось така історія. У нас дуже велика проблема з кадрами. Тобто я можу сказати, що коли я навчався в ПТУ, в мене з групи потім буквально 2 людини досі працюють за спеціальністю. Отже, наша індустрія дійсно зараз дуже бракує тих професій, які допомагають дизайнеру реалізувати його ідеї. Я маю на увазі швачки, конструктору, кравці. Але насправді нам не вистачає і фешн-менеджерів, нам не вистачає фешн-критиків, фешн-журналістів, які весь час, поглядаючи на інші мистецтва і потрошку ідуть від нас і пишуть про живопис, про кіно, про графіку, про театр. У нас є дуже кваліфіковані кадри і, в принципі, якість пошиття одягу дуже висока. Тобто є бренди і в тих же Штатах, і в Франції. Якщо в Штатах виробляється одяг, то він може бути і нижчий за якістю. У нас такой некий кластер творческого потенциала, которым мы еще не научились пользоваться. У нас точно талантливейшие музыканты, талантливейшие дизайнеры во всех проявлениях, не только одежды. И вот этот творческий потенциал украинцев, который мы еще глубоко не познали, бурлит и делает нашу нацию, нашу страну, правда, особенной.
Я на все життя запам'ятаю дату фіналу Vogue Talents. Це було 19 лютого 2014 року, коли я летіла в Мілан. В той час, коли я була в літаку, я не знала, що відбувається на Інститутській. І це був якраз день початку розстрілів. Коли я прилітаю в Мілан, одним з головних кураторів фіналу Vogue Talents була Анна Вінтер. І вона підходить до стенду, їй кажуть помічники, що ось бренд з України. Перші питання, яке вона задає, що там у вас, чи ваша сім'я в безпеці, чи ви знаходитесь в Києві, що взагалі відбувається, що за жах. І ми, власне, говоримо з нею про це. А вже далі про колекцію. І вона побажала, щоб в Україні все якнайшвидше налагодилося. Я снимала протест, я снимала, как выглядят баррикады, я снимала людей. Короче, у меня прям такой был очень мощный ресерч. Я потом его привезла, и в итоге моя выпускная коллекция как раз была на тему вот этого всего времени. В мене був дуже класний вчитель Марія Термеркарян. Я її завжди згадую. Вона прекрасна людина, її знають дуже багато людей впливових в світовому фешені. І вона, наприклад, мене навчила, як це було, наприклад, раніше, коли я приїхала перший раз з показом, і вона каже, дуже приходить після показу, мені сподобалося, але ж ти українка, що ти робиш таке, як Прада, таке все лаконічне, вишукане? Ти ж українка, у вас же є, які у вас узори, які у вас квіти, яка у вас вишивка, ти маєш це нести. Мне хотелось показать современную Украину, но не тривиальными атрибутами. Хотелось взять ремесленное начало, хотелось взять культуру, переработать это через глаз бренда Литковска, через стилистику, через эстетику. Там я взяла такой украинский килымок, дорижка, которая была сделана из винтажной одежды и изготовлена на старом верстате, когда ремесленник, когда человек то, что творит руками, с чистым желанием прекрасного, да, с этими посылами и по любви создает вещь, создает нечто. В нашем случае создает сначала полотно, потом портные, технологи это уже перерабатывают все в одежду. Мне всегда казалось, я когда училась в университете, что нужно находить какие-то такие сложные какие-то темы, что-то такое интересное. Я никогда не думала, что нужно просто посмотреть на свой бэкграунд и вот это и показать, потому что, по сути, это самое интересное, что ты можешь сказать, то, что ты знаешь лучше всего. Откуда ты? 2014 рік став дуже вирішальним для розвитку підприємництва в Україні. Для української моди в тому числі це точно нова хвиля. В той момент одразу з'явилося сотні брендів, сотні молодих дизайнерів, з яких дуже мало вижили. Це нормальна історія. Завжди відбувається, виживають сильніші і відбувається певна селекція кращих. Насправді це завжди, кожна проблема ховає в собі великий дар. І я щаслива, що мені довелося так багато всього тут пережити. І кожен раз збираєшся знову, як птиця Фенікс, і починаєш все спочатку робити. Зараз ми вчимося бути українцями. Я, наприклад, мені тяжко спілкуватися українською мовою. Після революції, мені здається, з'явилося щось таке, що багато що змінило в людях, які були зацікавлені в тому, щоб щось змінилося. Ми самі не знаємо українську культуру, настільки вона глибока. От я просто пам'ятаю цей шок свій, коли рушники, вишивка, традиції, весь цей крафт, який в нас був. Я знаю, що я, яка народилася на Західній Україні, там виросла, я насправді знала тільки цю всю поверхневу шароварщину по традиціям, так? Це все, що нав'язував нам
історія Радянського Союзу, історія України, яку нам нав'язували. І це все було жахливо, тому що для мене кожне відкриття було якийсь шок. Я кажу, Маша, подивися, Боже, ну це наш там рушник. І подивися, це на який не хрестик, а в нас 125 стіпків. І що, і це от не геометрія, а і не квіти, а от подивіться, які там взагалі на цих рушниках розгортаються історії. У нас є така суперпопулярна хустинка, ми її називаємо шитво, ветенанка або рішельє. Рішельє – це французька назва техніки. Це хустка, на яку майстер на тканину вручну наносить візерунок, потім за допомогою машинки його обшиває, а потім вручну все вирізає. Тут феноменальна тонка робота. І, наприклад, для цього виробу ми надихалися рушником з музею Івана Гончара і брали таких пташечок. І всі елементики звідти. Ми їздили в експедиції, знайомилися з майстрами, і просто ми познайомилися з майстрами в Косові, які якраз займаються ткачеством. І ці шуби гуні, які перші ми теж побачили, і такі шуби були у моєї мами в дитинстві, і це було якийсь таке теж восторг. Это абсолютно стереотип, что почему-то наши дизайнеры не востребованы, не ликвидные, не знаю еще какие-либо. Наши дизайнеры, украинские бренды продаются по всему миру. Наших дизайнеров носят топ-звезды, топ-селебрити. Одежду украинских брендов снимают мировые издания. Украинских дизайнеров приглашают. Украинские дизайнеры принимают участие в международных неделях моди. Я думаю, що пройде якийсь час і, наприклад, моя ідея в тому, що чим далі, тим більше людей буде жити, наприклад, з тою ідеєю, що Ray Division був на протязі їх життя. Наприклад, коли буде бренду там 25 років, люди, які вже виросли до 25 років, вони будуть знати, що Ray Division – це український бренд, який існував 25 років. І для них буде вже трошки інша суть цього бренду. Тобто Adidas, Nike і Ray Division, вони будуть, в принципі, на одній карті. Ми наразі продаємось в дуже багатьох магазинах по світу, знов-таки поруч з такими брендами, які є і в концернах LVMH, тобто ціновий конкурент, в принципі, і конкурент в правильному розумінні по аудиторії – це Jacquemus. От поруч з Jacquemus десь ми продаємося в таких універмагах, як Selfridges, в Net-a-Porter, в Парижі універмаг Printemps і далі Frankie Shop, далі я просто не пам'ятаю. Ну, однозначно індустрія змінилася, вона з'явилася. Тому що там, коли я тільки починав, в принципі, ніхто не купляв українських дизайнерів. Про те, щоб українські дизайнери продавалися десь за кордоном, чи висіли там на одному рейлі поруч там з відомими брендами, про це просто не йшла мова. Тобто була там тільки Ліля Пустовіт і все. Ну, звісно, з'явилася індустрія, змінився дуже рівень. Це все виросло на якийсь рівень справжнього бізнесу і справжньої індустрії. І зараз можна казати про те, що українська мода – це певне явище, яке існує і про яке знає світ. Останнім часом, за останні 7 років, дійсно дуже багато українських брендів, вони вийшли на світову арену і вони пропонують щось цікаве. На жаль, Україну в основному знають по Чорнобилю або якимось таким
іншим таким справам. Але повертаючись до дизайнерів, такі дизайнери, як там Лілія Літковська, Світлана Бєвза, Лілія Пустовіт, Ксенія Шнайдер і багато інших. Саша Канєвський, який зараз переїхав і працює, живе в Лос-Анджелесі і працює з Кані Вестом. Тобто у нас дуже багато талановитих дизайнерів, які вже здобули, скажімо так, і якесь визнання, навіть світове. Ми робили там такі, типу, Google ці опитувальники, і хтось написав, це єдине, що я просто запам'ятала, про те, що він десь там в Новій Зеландії зустрів якогось хлопчика в нашій футболці, якогось новозеландського хлопчика в футболці синдикату. Самі приємні такі історії, де люди недавно розказували там в літаку, десь в Нью-Йорк, там люди знайомляться один з одним по футболкам синдикату. О, а там в тебе футболка синдикату. І в мене там фешн розвивається, там, будуючись там просто на ініціативі людей. Це дуже класно і дуже надихає. І те, що наші бренди попадають на селебритіс, і це дуже класно. До України приїжджали Діанфорд, ми передали речі, і ніндзя вдяг нашу куртку та кепку і сказав, що круто. Я, честно говоря, меня всегда радует, когда ты приезжаешь где-то или даже идешь, не знаю, в Киеве, где ты приходишь на какой-то ивент и видишь кого-то в платье или в пиджаке, или в чем-то, в каком-то элементе того, что мы создаем с командой. Не знаю, это как-то всегда трогательно. Пам'ятаю, що Мія співачка одягала. Це і Дуа Ліпа, і Гвен Стефані, і Демі Ловато, і Міла Йовович. Було дуже важко проконтролити, хіба що десь на фотках як там, таблоїди чи якісь, не знаю, що було раніше там. Ну и также принцесса Монако, она просто пришла в магазин, увидела одежду и купила себе там, не знаю, там половину коллекции, там запросила еще у нас лукбук, потому что ей очень понравился бренд. У нас еще есть много принцесс из Саудовской Аравии, которые нас носят постоянно, которые любят бренд, и Смажни, которая является главным стилистом Beyoncé, и здесь мы делали какие-то персональные для них заказы для личного использования, притом всей семье. Это было очень интересно. Приємно, коли світові зірки купують твої речі. Там Ріана купувала у нас речі, таку саму сукню купила Кім Кардаш'ян в свій гардероб. Наприклад, історія Софі Тернер, яка «Гра престолів», вийшла заміж в нашому комбінезоні. Її стиліст просто його взяла в шоурумі в Нью-Йорку. Ми про це не знали нічого. Тобто це був дійсний сюрприз. Ми потім побачили фотографію. Дуже приємно. І чесно зізнаю, що я після цього тільки продивилась декілька серій. Games of Thrones. Гарний серіал, класний. Ну, не моє. Минулого місяця Кім Кардаш'ян вдягнула подорож до Риму, наш боді. Скажу чесно, що це дуже добре впливає на продажі по всьому світу. Тобто, якщо розглядати як успішну модель бізнесу, це дуже успішна модель бізнесу, такі дівчата, як Емілі Раташковські, Белла Хадід, Джиджі Хадід, вони теж носять Бевза. І це сприймається в світі нормально, це нам вже сприймається нормально. Мама Ілона Маска нещодавно вдягала нашу туніку. Наші речі весь час на примірках у Дженніфер Лопес, але ніяк не стається цей момент, коли ми одягнемо, побачимо її в нашій сукні. Але весь час ми на зв'язку з стилістами, і це така незакритий гештальт для нас. Леді Гага, Моніка Белуччи, Селін Діон недавно, Дуа Липа, Белла Хадид. Кто там у нее еще семейка, как это зовут? Ну от я пам'ятаю перший сезон в Парижі, коли ми привезли Демі Денімс, і просто там всі казали клас, вау, що це. А на наступний, коли ми вже приїхали через півроку,
І люди, які приходили до нас в шоурум, байери, вони всі були в них вдягнені. Ну, тобто вони ще спеціально їх одягнули, щоб якось, ну, я не знаю, ну це було просто, ну, дуже-дуже класно. Ну, просто це було так визнання найбільшими, найвпливовішими гравцями індустрії. Тобто байери, які формують ринок, які закуповують одяг, і саме вони диктують, що люди будуть носити через півроку. От вони приходили замовляти інші бренди. Там мені казали з інших шоурумів, що от там приходив, я не знаю, якийсь байер з Гонконгу там, чи Корсакома, класних магазинів, і всі вони в твоїх джинсах. Як ти це зробила? А я не знаю. Ну, тобто, де вони їх взяли і як це сталося. Ну, це сталося. Це було цей момент. От тоді я не розуміла. Ну, тобто, ну, прийшов в моїх джинсах. Ну, клас. Коли якісь почали меми люди робити з нашими джинсами. Ну от зараз такі джинси показують наші асиметричні джинси. Продаються в Neiman Marcus. Ну, це їх дуже велика універмаг. Продаються такі джинси, коштують там, я не пам'ятаю, ну, близько $400. Тобто світ зійшов з розуму, дивіться, що взагалі робиться, людоньки. І давайте ми такі джинси зробимо за $20. І там брали дві якісь пари, широкі та вузькі, зшивали між собою, показували, як це робити. Одна и та же шутка, и та же была на Найнгек, типа, зачем нам эти штаны? Ну, або там краплі для очей, написано «Свята вода», і типу краплі для тих, хто носить джинси Ксенія Шнайдер. Ну, насправді така впізнаваність, вона радше для твого его, але сказати щось там, яка зірка в мене замовила сукню і до мене там повалили натовпи, ну, такого немає. Тобто я думаю, що це ще така специфіка нашої країни. Тобто в нас навпаки, якщо людина бачить це на комусь, вона не хоче таку саму сукню, вона хоче щось нове і щось окреме. Ось. Але, ну, звісно, там кількість підписників в Інстаграмі збільшилася. Знаете, это любимая тема всех, а какие же звезды вас носят. И это такая категория, которая почему-то должна определять успешность бренда. Но для меня не имеет значения. Для меня имеет значение то, какое удовольствие получает человек, которого я называю соавтором той одежды, которую мы создаем. И если в этой одежде человек испытывает все позитивные эмоции, чувство уверенности, чувство стиля, восторга, эйфории, и если в этой одежде человек достигает каких-то своих максимальных, возвышенных, плюсовых энергий, то, значит, мы с командой делаем все хорошо. Відчув перший успіх, коли мій друг близький, він був моїм першим клієнтом і він купив в мене взуття. Це був перший успіх, і другий успіх був, ну, мабуть, таке якесь приємне відчуття, коли генеральний директор Жан-Поль Готьє зі своїми топ-менеджерами, я не знаю, вони купили десь 5 пар нашого взуття, і це було дуже приємно. У нас невелика країна, але мені здається, дуже багато цікавих особистостей, які резонують на весь світ. Например, мой друг Сережа Гречко родился в Луганске. Он работал в банке до 35 лет, а потом он понял, что он хочет быть дизайнером одежды, взял какой-то кредит, что-то там продал и просто вот поехал на свой страх и риск, и сейчас он работает в Луи Виттон. Ну, как бы вот так. Так что может быть все что угодно, если хочешь. От Саша Каневський працює у Ізі, Ковальська продається в Нью-Йорку, там куча брендів, яких знають по всьому світі. Ну, безперечно, всі досягнення зв'язані з з появою наших речей на світових зірках, на українських зірках. Мені дуже приємно, коли наш бренд асоціюють, скажімо, з найвищим рівнем ошатності, і коли говорять про якусь найважливішу подію в своєму житті, всі кажуть, ну, треба обирати Фролов, звичайно, до кого ще піти, там,
створити там найважливішу сукню, там, звичайно, до Фролов. Я думаю, що ми входимо як мінімум в десятку країн, які є модними. Коли ви питаєте, як це, коли до тебе приходять і замовляють сукню на Євробачення для участі, то в нашому випадку з Джамалою це було, коли до тебе приходять і замовляють сукню для переможниці Євробачення. Ми розробляли 2 повноцінних образи, кожен з них мав ще певну кількість трансформерів, тобто можна було обрати одні брюки, інші, можна було обрати більш легку тканину, можна було обрати сукню нижню ще додаткову, тобто це були такі певні трансформери. І тому Джамала обирала, тобто вони приїхали на майданчик і подивилися, як виглядає одна сукня на одній репетиції, потім інша, і таким чином обрали сукню для виступу. Мені доводиться знайомитись з дуже цікавими якимись людьми, дуже яскравими. Не знаю, може, щось в нас є спільне, тому що, як мені довелося багато років працювати з Софією Михайлівною Ротару. І що від неї я зрозуміла, що зірка має сяяти. Я вперше почала там працювати з паєтками, або коли я познайомилася з її буковинськими костюмами. І це дійсно надзвичайне мистецтво. І все це яскравий край, яскраві ці квіти, ці вишивки. Для нас колаборації – це точно інструмент діалогу з суспільством. І ми намагаємося через це доносити власні цінності. У меня было, да, в принципе, достаточное количество интересных проектов с украинскими брендами. Ну, первое, это, конечно, с синдикатом. Это был такой эксперимент, мы дружили, и сначала мы просто как-то, мне нужно было там что-то делать на их производстве, там, это все. А потом в какой-то момент они предложили сделать, я думаю, почему бы и нет. Це, напевне, саме така, скажімо так, голосна і саме успішна з наших колаборацій в плані финансовому, в плане пиару. Ну, вообще интересно, потому что вот на это мой такой первый был коммерческий опыт такого масштаба, и я прям на этом примере увидела, как это все растет, как мы там внедряемся в какую-то международную среду, когда мы в Париже продаем это все. Ми тоді дуже швидко, буквально за одну ніч все віддрукували. Все зробили. Я просто на той час ще був в Японії, у нас було якби відрядження. І там хлопці всю ніч друкували, там дзвонили, там питали і все таке. От. І відзняли, ну, дуже швидко зробили. Коли стартувала колекція, одразу там все пішло органікою по всьому світу. Тобто там Vogue, купа видань, я вже не пам'ятаю тоді, які були, у нас десь є в історії підбірка. Взагалі колаборація – це дуже цікавий момент, бо ти можеш, кожна сторона може підсилити іншу. Я делала коллаборацию с Everest, это бренд чемоданов, тоже было классно, очень интересно. Иногда, ну, в какой-то момент еще до пандемии я иногда летала и встречала людей в аэропорту, незнакомых с чемоданами. И то же самое с вещами, мне так это нравится, когда это происходит. Хороший вот пример с чемоданами Everest у нас получился. То есть они вообще супер неожиданная аудиторія прийшла, їх всіх просто розміли. Тому що завжди, от коли ми щось робимо, ну, наприклад, Демі Денівс чи Асиметрія, я зі свого боку дуже багато зусиль, щоб це на ринок якось, щоб люди дізналися, що таке в світі існує. Там ми залучаємо і селебритіс, і багато піар-активностей, ну, тобто дуже багато зусиль. А з чемоданом, от просто ми його зробили, там навіть, ну, просто якась там десь зйомка, ну, я не знаю, я навіть не розумію, як люди просто люди бачать у когось і такі, мені це теж треба. Воно само себе продає, і це дуже надихає. Причем прикол, хочу добавить, что люди покупают его просто, а потом уже такие, он еще и переработанный там какой-то, ну, типа, вот эти ваши приколы. Например, сейчас у нас еще на подлете с Почаровской, с обувным брендом украинским. Ну,
кажется, все будет круто, потому что у них прям крутое качество. Там просто вогонь буде. З Ксюшею випускаємо, а в кінці серпня, на початку вересня вже будуть в продажі. Дуже я впевнена, що всі захочеться купити. Ну просто це дуже круто. Ця сумка з нашої колаборації з фондом Олени Пінчук в рамках їх проєкту «Я зможу» підтримки жінок-підприємниць. І на ній вишивка з віршем Юрія Істрика «Якби ти знала, яка ти гарна, коли в собі не маєш страху». Та кількість листів, яку ми отримали з історіями жінок, це безцінно. І в такі моменти ти розумієш, навіщо ти це все робиш. Це моя улюблена пара нашої колаборації з брендом Фролов. Тут така сяюча вишивка, яка, мені здається, не може залишити байдужими нікого. Це одні з наших найпопулярніших пар взуття. І вже 1,5 року ми продовжуємо їх повторювати, виробляти, робити нові дропи. І вони користуються популярністю. Мы сняли съемку, которая называется «Киев Kids» с Арменом Парсадановым, моим другом, к сожалению, покойным. Вот. Я выбрала, я не помню, мне кажется, 10 ребят разных. Я смотрела тоже в Инстаграме, там везде. Мне важно было сделать такой портрет коллективный, вот такой какой-то новой, молодой украинской волны. Просто, не знаю, тинейджеров. И я выложила эту съемку. Ее увидел Симон и Жак Мюс. Он пригласил друзей, художников, разных людей в Марсель. Они там 2 недели жили, что-то делали, и в итоге из этого вышла книжка. А я не могла туда полететь. Я не знаю почему, но, в общем, мне сказали, давай сделаешь в Украине. Вот. И мы поехали ко мне на дачу весной и сделали все. Ну, в общем, идея была такая, нужно было взять какую-то ключевую эстетику бренда Жак Мюс и рассказать историю, его родного города. Так как так сложилось, что я выросла возле моря, это было, мне кажется, органично очень, то, що ми придумали. Для нас остання наша колаборація з ЦУМом – це дійсно феноменальна для нас історія. І я сподіваюся, що і феноменальна для ЦУМу, тому що дійсно історія про солдат день в день – це наша історія з ЦУМом. Чуть ли не самый мой любимый проект – это костюмы для балета «Весна священная», которую делали в лондонской опере. Вот, и я вот это делала все. Я когда закончила Сент-Мартинс, я подумала, кажется, дизайн одежды – это не мое. И мои родители в шоке, я в шоке, работы нет, я сижу на даче. Вот, и вот потом этот был год, когда ничего не было, и потом постепенно я как-то начала возвращаться в дизайн одежды, как-то косвенно. Вот этот проект, он был очень классным и таким захватывающим, и сложным, и, наверное, самым масштабным, который я когда-либо делала. У меня на площадке было 60 человек, надо было одеть 25, и там очень большой продакшн, сложный. В итоге получилось видео, которое можно увидеть на Наунес. Это особенный еще проект, потому что танцоры это были люди с синдромом Дауна, и они очень классные, они такие специфические, особенно в плане фигур. Это такой очень был особенный проект.
Ксюша просто решила сделать сэмпл из винтажных джинс, просто перешить. С мыслью о том, что потом, когда будет тираж, я уже закажу тираж. А оказалось, что японцам, которые пришли на выставку в Париже, им и нужно винтаж. Они такие, так хотим, не переделывайте. Не було такого тренду взагалі, на апсайклінг чи на sustainable. Це зараз вже кожен бренд щось таке робить. А коли ми починали, ми дійсно були першими, і ми навіть не дуже про це розповідали, тому що боялися, що це відштовхне людей навпаки. Ми просто такі люди. Тобто ми дбаємо про той світ, де ми живемо. Хочеться якнайменше нашкодити. І я дуже люблю природу. Прям для мене це... Мені фізично стає погано, коли я бачу, як там ліс вирубують, наприклад. Це просто частина мене, і якщо в мене є вибір замовити тканину, яка органічним способом вирощений був цей котон, або невідомо як, то я завжди оберу той варіант. Не тому, що це модно, а просто мені так буде спокійніше спати. Зараз я так розумію, що коли я тільки починав, тобто я вже тоді був sustainable дизайнером, тому що мені подобалося з якихось залишків щось робити, переробляти якісь речі, і просто я це робив до того, як це стало модно. Ось, але це класно, коли люди звертають увагу на екологію. Це класно, що до цього стільки уваги привернуто. Такі тканини, як штучне хутро з коноплі. Штучні тканини з коноплі вирощуються, виробляються, фарбуються в Україні. Органічні котони можна дуже дешево, в принципі, різниця в доларі чи 2 на метрі можна купити за кордоном будь-де. Є більш нові технології, за якими я слідкую. Дуже цікаво, коли вони стануть більш... Зараз тестуються, наприклад, шкіра з целюлози. Тобто вже відомо, що є шкіра з грибів, роблять з ананасу, використовують дуже багато різних матеріалів. Зараз цікаво, целюлоза перероблена, її, власне, стійкість до сонця, до температури, виглядає це дуже красиво насправді. Я заметила такую тенденцию очень классную, что наши вещи, то есть даже если кто-то их уже носил и одевал, то есть там они приходят либо, там, не знаю, сестре, дочери, что-то еще, и у нас очень круто, что у нас вот такой помимо мультинациональности, мультивозрастная какая-то ниша. Удивительно, то, что нам приходит, и самое классное, это дети, которым 7-8 лет, которые получают супер восторг, или тинейджеры. При этом у нас есть пару моих клиентов, которым уже под 80. И потому что у нас возрастная группа очень большая, и, не знаю, я как-то этим горжусь. Я думаю, що за останній час якраз розвиток українських брендів і українського одягу дав величезний поштовх і відображення, відзеркалення в нашій країні, на людях, тому що, мені здається, люди чекали українське, і люди наші люблять українське. І це не просто патріотизм якийсь, це щира любов. І, безперечно, за останній час, дійсно, мені здається, з проявом українських брендів вулиці Києва стали яскравішими, моднішими, і дійсно, мені здається, що це відзначають всі, хто потрапляє з усього світу в Київ або в інші міста України. Завжди говорять про те, що дуже красиві люди в Україні. Классно смотреть, как люди воспринимают вообще украинский продукт. Есть много классных примеров просто моих друзей, которые делают классные вещи. Света Бевза, Ксюша Шнайдер. Мне очень нравится вообще, что происходит. Суспільство демократизується, суспільство стає більш толерантним до того, як люди хочуть себе проявляти. І в першу чергу, я гадаю, так це може відбуватися через зовнішній стиль людей. Тобто це якийсь перший крок. Далі, я гадаю, у нас ще дуже багато часу піде на те, щоб прийняти те, яким має бути сучасний світ.
Ну, мені здається, що 10-15 років тому, якщо про не лише жінок, чоловіки також до себе дуже серйозно ставилися. Тобто одягалися, дуже серйозно. Тобто це був, або дуже наряжалися, або якось, навіть якщо це було просто, завжди там не було іронії. То зараз я бачу, що люди якось наче більше розслабилися і сприймають себе, якось просто приймають себе і дозволяють собі виглядати будь-як. Люди починають дозволяти собі трішки більше свободи. Тобто колись хтось не готовий був одягати якісь, не знаю, червоні чи салатові шорти чи штани на вулицю, бо по якимось причинам боявся цього. А зараз ні, зараз не боїться. Новое поколение как-то так очень круто и мягко, без какого-то агрессии вытеснило вот эту вот такую еще, не знаю, местечковость или какую-то, не знаю, зашоренность. Я думаю, що дуже багато що помінялось у людях. І мені здається, що саме боротьба за краще майбутнє. От я дивлюсь на молодь, це, я не знаю, як кажуть, що Київ – це новий Берлін, то у нас взагалі зараз все відкривається, дуже всі. У нас немає вже зараз такого, якщо там порівняти, наприклад, покоління моїх батьків, то вони там все щось накаплювали, там, вони боялися ризикувати, а зараз молодь там відкриває кафешки, клуби, стає там фотографами, там щось бренди відкривають. Немає вже того страху, і всі хочуть експериментувати, щось пробувати. І це, мені здається, що десь ще років 10 буде все. Головне, щоб наші депутати це не заважало. Те, що я зараз бачу, що молодь, вона починає якісь проекти, і ідея дуже класна, але вони дуже швидко перегорають. І або не вкладаються на 100%, а ще там роблять ще інші проекти, і ще щось, і гуляють, і таке інше. Мені здається, що якщо ти обереш цю професію, то тут, треба на ній сфокусуватися. Не можна суміщати з чимось ще. Тому що тут дуже великий об'єм всього, що тобі треба розуміти, знати і робити. Я не можу передбачити подальший бізнесовий успіх того чи іншого дизайнера. І часто помиляюсь в молодих дизайнерах, тому що бачу в них величезний творчий потенціал, але не розумію, що вони не хочуть або не вміють довго. І важко працювати. А будь-який успіх, це, крім таланту, це завжди важка праця. Якщо ставиш амбітні цілі перед собою, то я можу сказати, що формула – це 90% організаційна робота і 10% творчість, але залежить від команди. Бренд Бевза, як і мої вже успішні колеги на світовому рівні, всі пройшли через такий стереотип відторгнення чогось українського. Всі чули фрази, чому я маю платити за українське більше, або чому це називається брендом і так далі. Зараз абсолютно інша ситуація. Я думаю, що в принципі своїми успішними прикладами вже таку переламали цю межу, і зараз українські носити дуже модно. Світові насправді не дуже важливо, звідки ти. Йому важливо, яка ти людина, яка ти особистість, і серед українців дуже багато потужних, актуальних, сучасних, енергійних. Ми не особлива нація, немає особливих націй. У нас є певний спільний культурний код і щось, що нас об'єднує. Воно є. В чому воно проявиться, побачимо. Я думаю, що зараз щось народжується, і світ точно скоро дізнається про
певні культурні цінності або якийсь культурний пласт надбання, яким ми зможемо поділитися. Тому ми класні, ми креативні, ми вміємо виживати. Ми більше загартовані. Не готова зараз сказати, що в нашому куточку особливого. Жінка помножена на 2, да, мабуть, вона особлива. Українське прислів'я, поки полтавчанка сорочку вишила, подолянка саме уставку довбає. І тому що є довбання, це такі там 250 видів швів. І як вони, уставка – це оця маленька деталь на сорочці. Тобто хтось за цілу зиму може зробити тільки уставку. Це скільки праці, терпіння. І зараз навіть неможливо зберегти з цих 200 видів швів, навіть десь 20 з чимось дівчата зберегли. І це велика магія. Ці українські жінки, які спочатку працювали десь в полі, а ввечері вишивали. Але мені здається, що вони таким чином зберігали нашу айдентику, нашу силу, енергію, яка дає, що ми, скільки нам довелося вже тут пережити останніми часами, і Майдан, і все на світі. Я вижу классные тенденции экономического роста и общекультурного, и вообще какого-то туристического, не знаю. Я оптимистично смотрю, но я вижу доказательства своему оптимизму. Мені здається, що ми зараз на такій актуальній карті і Європи, і взагалі світу. Тому що якщо зараз піти в якийсь клуб, то там майже всі іноземці. Там я тут гуляю по вулиці, і там німецька, англійська мова. Тобто всі їдуть сюди, тому що тут, я не знаю, більш свободи, ніж в Європі. І розумієте, коли ми кажемо, в джинсах бренду Ксенії Шнайдер, Селін Діон вразила всіх, вона вийшла в цих джинсах. Ми пишаємось, але ми не розуміємо, яку цю хвилю в медіа, наприклад, світовому, приносять навіть такі мінімальні, які, здавалося б, меседжі. Да, Селін Діон в джинсах Ксюші Шнайдер, але скільки десятків видань написали про те, що вона одягнула сміливий дизайн такого прекрасного українського бренду. В такої великої країни дуже мало наших брендів, дизайнерів знають у світі. Там взяти ту ж саму Південну Корею, яка набагато менша, ніж ми, і там набагато більше розвинута ця індустрія. Я думаю, що це скоро зміниться, і, мабуть, найперша причина, тому що немає індустрії освітньої. Наші дуже класні є бренди, і якщо вони змогли з таких, в принципі, в таких умовах складних і стати, от ми говоримо про Багінського, тому що ми вважаємо, що він прям номер 1 зараз. Я думаю, що він навіть номер 1 в світі по головним уборам. І якщо він зміг звідси з України прокачатись і стати таким, вони змогли, це команда все-таки, якщо вони змогли стати такими, якими вони є, то тобто це все реально. Якщо ми кажемо про Україну в цілому, то, звісно, є куди, скажімо так, розвиватися, але це все йде через освіту, через державу, через те, що держава буде інвестувати у навчальні заклади, в профільні університети. Держава буде підтримувати українських дизайнерів. Українські дизайнери будуть створювати свої, можливо, школи або викладати в університетах, таким чином, скажімо так, популяризувати і навчати молодь. Взагалі зараз дуже важливий етап для діалогу між державою і нами. Тому що мені здається, що от ми будемо почуті, і ми зможемо потрошку впливати і на державну освіту в галузі фешн також. Мені здається, що якщо давати пораду молодим дизайнерам чи ще комусь, я б дала таку пораду: займатися лише тим, що вам дуже подобається. Просто треба робити бренди, бізнеси не раді того, щоб заробити
кучу грошей і щось там, я не знаю, на щось їх витрачати. А просто треба, якщо ти щось робиш, то це повинна бути якась ідея, тому що без ідеї це не буде існувати. В будь-якій справі ти повинен бути готовий до того, що в тебе не буде получатися, в тебе буде бракувати коштів, в тебе буде бракувати можливості, або можливо, з іншого боку якісь будуть складності. Але я можу сказати тільки одне, що треба ризикувати, треба йти вперед, треба вірити в себе. Розумієте, як я чітко в тому місці, де я маю бути. Я займаюся тим, чим я маю займатися. І це про призначення. Тобто, що дає вибух? Ти коли знаходиш своє призначення в житті, і ти там, де ти маєш бути, воно апріорі дає вибух. Я люблю це, я цим горю, я обожнюю людей. Ну, тобто, це про призначення, це про справжність, це про чесність. Ну, тобто, воно в комбо дає. В мене були якісь моменти розпачу та відчуття незрозумілості, якогось такого відсутності розуміння майбутнього, але жодного разу мені не хотілося це закрити, кинути, залишити. Взагалі не було таких думок. You say you didn't like Duran Duran. We should have stopped before it all began. No, no, no. I said don't hurt me no more. I said don't hurt me no more. I said oh. I said when my eyes shine, only your post break up haircut, the color of your underwear. You got to move.